У студії Діана Коржук. Вітаю. В цьому випуску дивіться про такі події. У Івано-Франківській області протягом жовтня 156 людей захворіли на кір. Щодо кору, ми маємо 4 вагітних, лабораторно підтверджені також. Новий формат бюджету участі презентували сьогодні у Івано-Франківську. Ті заявки, які отримують найбільшу кількість голосів, вони автоматично, беззаперечно мають отримувати і отримують фінансування з місцевого бюджету. П'ятий день у міському управлінні інвестиційної політики працює волонтер Корпусу миру Ерік Файн. Я надіюся, що волонтер нам підкаже інші шляхи бачення, як можливо це робити. Можливо, ми не бачимо, у нас не настільки широкий кругозір, щоб ми бачили всі інструменти інвестування. У Івано-Франківській області протягом жовтня 156 людей захворіли на кір, з них 105 діти. З початку року до прикарпатських лікарів з підозрою на кір звернулися 3442 людини, каже Тетяна Джус, виконуюча обов'язки заступника директора обласного лабораторного центру. Більше в сюжеті Оксани Василик. В області протягом року зареєстровано 30 спалахів кору. Є підтверджено і генотипування в нас, D8 генотипність на сьогоднішній день ми маємо, який циркулює в області Кембридж, це в Люксембург підтверджено лабораторію референс. Також щодо кору ми маємо 4 вагітних, лабораторно підтверджені також. Вірус кору досліджують в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Такі дослідження роблять один раз на тиждень. Доставляються до нас ці сироватки, ми визначаємо тут імуноглобуліни класу М. Це ранні імуноглобуліни, які появляються після захворювання, після інкубації. І коли вони позитивні, ми ставиться, тоді підтверджується клінічний діагноз, плюс симптоматика, яка там іде ще, і на базі оцих клінічних і нашого лабораторного підтверджується діагноз. Цього року в області циркулює один генотип кору. Минулого року було 2 генотипи. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». На Вінниччині з початку цього року 1700 людей занедужили на кір, з них 80% – діти. Докладніше про це в сюжеті наших колег з Вінниччини. Цей маленький пацієнт нині під наглядом лікарів. У нього кір і до нього стороннім не можна, тому спілкуємось через скло. Що болить? Живіт? Горло? Біль у горлі, нежить, температура, слабкість у всьому тілі. І все це перші симптоми не лише застуди чи грипу, а й кору. Через таку схожість їх не одразу розпізнають, бо висип на тілі з'являється на 4-5 день. Втім, страшна ця недуга, за словами медиків, ускладненнями. Це пневмонії, запалення легень, у нас були гепатити, у нас були отити. Ну і як найважче ускладнення кору, це може бути енцефаліт. Загалом по області з початку року на кір занедужало 1700 людей. Найбільше спалахів, за інформацією Департаменту охорони здоров'я, зафіксовано в Шаргородському, Тиврівському, Козятинському та Чернівецькому районах і місті Вінниці. За останні 2 місяці хворих побільшало. Протягом вересня місяця за кожен тиждень ми мали близько 50 випадків щотижня захворівших. За попередній тиждень ми мали 110 випадків захворівших, за минулий останній тиждень ми маємо 70 випадків захворівших на кір. Серед тих, хто захворів, за словами Тетяни Бондаренко, 76% – діти, які не були щеплені, народжені наприкінці 90-х, на початку 2000-х років. Це або взагалі не мали щеплень, або ми не знаємо, який статус вакцинальний. Більше це стосується вже дорослих, оскільки частіше за все, коли дорослі захворівають, ми іноді не можемо вияснити до кінця, коли ж вони були вакциновані і скільки раз вони були вакциновані. Зараз медики радять щепитись. Вакцин, кажуть, для цього достатньо.
в Вінницькій області є 19 тисяч доз вакцини КПК. Це вакцина від кори, паротиту і краснухи. Вона є сертифікована, вона має прекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, якісна і ефективна. Бажаючих вакцинуватись останнім часом побільшало, кажуть, у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 5, що у місті Вінниці. Забезпечення вакциною достатньої кількості, перебоїв з вакциною у нас немає. Вакцина зберігається в холодильнику. При дотриманні холодового ланцюга звертаються пацієнти за неділю десь до 30 чоловік. Максим Дринін прийшов сьогодні на щеплення з мамою Світланою. Ми завжди робимо всі щеплення. І старшому робили всі, і меншому теж всі. Щеплення медики радять робити навіть у випадку, якщо був контакт із хворим. Якщо отримати вакцину протягом 3 діб, ви або не занедужуєте, або перенесете кір в більш легкій формі. Крім того, кір через третю особу не передається. І на все життя захищені від нього ті, хто хоч раз на нього перехворів. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новий формат бюджету участі у Івано-Франківську презентували сьогодні. Проект реалізує громадська організація «Івано-Франківський регіональний центр» разом з міською владою вже третій рік поспіль. Які особливості нового механізму, дізнавалася Ольга Клим. Голова громадської організації «Івано-Франківський регіональний центр» Наталія Кобельчак каже, що цей механізм є доброю практикою участі громадськості у розподілі частини коштів місцевого бюджету. Бюджет участі – це інструмент прямої демократії, тому що ми вже визначаємо, мешканці визначають ті свої локальні проблеми, питання, які вони хочуть вирішити, формують проектні заявки, подають, і якщо, знаєте, ті заявки, які отримують найбільшу кількість голосів, вони автоматично, беззаперечно мають отримувати і отримують фінансування з місцевого бюджету. Координатор реалізації бюджету участі у місті Христина Костирко розповідає, що цьогоріч процес за кількісними показниками суттєво покращився у порівнянні з минулими роками. Загалом динаміка в нас хороша по бюджету участі за 3 роки. Цього року, коли ми збільшили суми проєктів, коли дозволили давати проєкти на 200 тисяч, зразу сума, кількість поданих проєктів збільшилась до 142 в порівнянні з 53 минулого року. Так само ми дуже хороші результати показали щодо голосування, оскільки в нас проголосувало понад 25 тисяч осіб цьогоріч, хоч минулого року, наприклад, було тільки 8. Але, знову ж таки, я особисто пов'язую це зі збільшенням суми, тому що 200 тисяч – це все-таки не 50, і є набагато, було набагато більше можливостей, що можна за ці гроші зробити. Христина Костирко каже, що наступного року планують збільшити фінансування проєктів. Крім того, скоротять пункти та час, протягом якого триватиме голосування, а також введуть спрощену форму заявки. Нагадаємо, кілька місяців тому в Івано-Франківську учасники програми скаржились на нечесне голосування, зокрема на участь неповнолітніх франківців, а у деяких бібліотеках голосували по інших паспортах без присутності конкретної особи. Ольга Клим, Роман Булелик, ЮА Карпати. А у Хмельницькому голосування за проекти від громадськості в рамках бюджету участі розпочнеться 8 листопада. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширили можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. 5-й день у міському управлінні інвестиційної політики працює волонтер Корпусу миру Ерік Файн. З новим працівником спілкувалася Ірина Андріїв. Я дуже радий бути частиною цієї команди. Так говорить про свій новий колектив волонтер Корпусу миру Ерік Файн. У Америці він вивчав фізику та економіку в Єльському університеті. В Івано-Франківську Ерік працюватиме в управлінні інвестиційної політики. Я буду працювати з працівників тут, і я хочу допомагати з проєкти і з грант. Я буду допомагати з писати грант і також з
я хочу, що моя досвід у з фінансі і з економіка добре для проєкту у майбутньому. Головний спеціаліст управління Олеся Строїч каже, з новим працівником їм пощастило. Ерік дуже комунікабельний, дипломатичний, не знаю, ну видно, що він вчиться, настирливий, дивлюсь, і мову вчить, і в проекти вникає, так що він великий молодець. Ерік Файн працюватиме у Івано-Франківську 2 роки безкоштовно, каже його теперішній начальник Ігор Попадюк. Обмежень щодо обов'язків немає. Робота з експортерами – це ті компанії, які зараз працюють в Івано-Франківську, малі середні підприємства, які хочуть вийти на ринок або вже виходять на зовнішній ринок. Як їм допомогти? Це ми теж будемо займатися. Я надіюся, що волонтер нам підкаже інші шляхи бачення, як можливо це робити. Можливо, ми не бачимо, у нас не настільки широкий кругозір, щоб ми бачили всі інструменти інвестування, всі можливості допомогти малому і середньому бізнесу, який бачить він, який використовується в Америці. Ірина Андріїв, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Книгу «Позивний Бандерас» презентують у суботу 3 листопада у Івано-Франківську. Зустріч читачів з авторами Роману Артемієм Кірсановим та Сергієм Дзюбою відбудеться в книгарні «Є» о 18-й годині. Докладніше про захід розкаже продюсер книжки Валерія Борщевська. Це справжній військовий бойовик, чи не найперший в Україні, але заснований на реальних подіях. Книгу написали автори Сергій Дзюба і Артемій Кірсанов, які є також авторами фільму, авторами сценарію фільму «Позивний Бандерас», який відбувся в кінопрокаті. Запрошуємо всіх бажаючих, буде також автограф-сесія. На Прикарпатті розпочали зйомки українсько-швейцарського документального фільму про вузькоколійки України та Швейцарії. Вчора зйомки проходили на Вигоцькій вузькоколійній залізниці. Про кінострічку розповів режисер Олександр Недбаєв та актор Олег Гудзеляк. Головний герой – молодий активіст-залізничник, що опікується вузькими коліями, подорожує ними в Україні. Дивиться, як все відбувається, дивиться, в якому вони стані. Зустрічається з людьми, які працюють там, зустрічається з людьми, які мешкають чи щось виробляють впродовж усіх цих маршрутів, розкриваючи таким чином увесь потенціал кожного регіону, в якому ми будемо. Потім він подорожуватиме до Швейцарії, де подивиться і отримає обмін досвідом від швейцарського також активіста Колій. Загальний бюджет фільму складає близько 4 мільйонів гривень. 50% фінансується з гранту Українського культурного фонду, 50% зі швейцарського боку. Ну, моя функція в фільмі, в принципі, така, як і в житті. Це ентузіаст, це людина, яка небайдужа до вузькоколійних залізниць, яка їздить, цікавиться, спілкується з людьми, збирає інформацію і шукає саме шляхи відновлення цих залізниць. Бо, власне, якщо в Європі наразі дуже серйозно йде дискусія на рахунок відновлення вузькоколійних залізниць, які були ліквідовані, то в Україні наразі я свою роль бачу моїх друзів, однодумців, ентузіастів – це збереження того, що в нас є зараз. Завтра Івано-Франківське Прикарпаття зіграє у рамках 16-го туру першої ліги України з футболу. Суперником нашої команди буде одеський футбольний клуб «Балкани». Матч відбудеться на виїзді. Це нам підтвердив речник футбольного клубу «Прикарпаття» Олег Ланяк. На території Палацу Потоцьких у Івано-Франківську діятиме фан-зона, де можна буде подивитися гру. Початок о 14-й. Наразі наша команда займає 10-ту сходинку турнірної таблиці. У студії для вас працювала Діана Куржук. Наступний випуск новин дивіться о 20:40. Залишайтеся з нами.